Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Дев'ятьох осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, затримали поліцейські в Тернополі. У них вилучили понад кілограм метамфетаміну та марихуани. Сьогодні останній день реєстрації на пробне ЗНО-2020. На нього зареєструвалися понад 7330 абітурієнтів з Тернопільщини. Подати заявки можна ще до опівночі. Тернополю передали статус «Молодіжна столиця України-2020». Дев'ятьох осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, затримали поліцейські в Тернополі. У них вилучили понад кілограм метамфетаміну та марихуани. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Спецоперацію із затримання наркоторговців провели вчора. Як це було, Соломія Струс розповість. Це вулиця Грушевська в Тернополі. 23 січня близько 18 години підрозділ поліції особливого призначення КОРД і поліцейське управління стратегічних розслідувань затримують підозрюваних у продажі наркотиків. Під час затримання один з підозрюваних чинив опір, повідомив начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. За його словами, в автомобілі затриманих знайшли пакетики з наркотиками. Вчора в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Одночасно провели 70 обшуків на території трьох областей – Тернопільської, Хмельницької і Київської, де зареєстровані підозрювані. У спецоперації взяли участь майже 100 осіб. Це поліцейське управління стратегічних розслідувань, департаменту внутрішньої безпеки, управління протидії наркозлочинності, слідчі, патрульні поліцейські, спецпідрозділ КОРД, працівники прокуратури та Служби безпеки України. За цією групою поліцейські стежили понад півроку, розповів Василь Джиджора. Було встановлено, що її учасники мають обширні зв'язки в кримінальному середовищі, в тому числі в правоохоронних органах. За результатами обшуків виявлено та вилучено значну кількість наркотичних речовин, зброї, набої до неї, грошові кошти, одержані злочинним шляхом, автомобілі, мобільні телефони, сім-карти та особисті записники фігурантів з інформацією про клієнтів. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, продаж наркотиків організував 35-річний житель Тернополя, власник одного зі спортклубів. Інші фігуранти справи – працівники та відвідувачі цього спортклубу. Метамфетамін виготовляли в гаражах, каже Олександр Богомол. Інші наркотики закуповували в жителів Хмельницької області. Затриманих осіб підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – 307 і 309. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна, розповів прокурор області Петро Бойко. За його словами, організатора групи також підозрюють в умисному заподіянні побоїв правоохоронцю. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу. Вона передбачає 5 років ув'язнення. Якраз зараз відбувається процес вручення у встановленому законом порядку повідомлень про підозру. І одночасно з врученням таких повідомлень про підозру вручається особам їх захисту клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 22 січня поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють у продажі наркотиків через інтернет-магазин. Шістьом з них вже висунули підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави, повідомив прокурор області Петро Бойко. Зразки курятини, яку завезли в Зборівський район з Вінниччини, де зафіксували пташиний грип, зараз на експертизі. Працівники Держпродспоживслужби з'ясовують, чи м'ясо заражене, повідомив начальник відділу організації протиепізотичної роботи Держпродспоживслужби області Володимир Марків. За його словами, цього року пташиного грипу на Тернопільщині не реєстрували. Один випадок був на підприємстві «Хутір» в Немирівському районі на Вінниччині. Чи це високопатогенний грип, поки що невідомо. Зразки досліджують у лабораторії в Лондоні. Вивозити м'ясо птиці з Вінниччини не заборонили, каже Володимир Марків. Карантин діє тільки на території підприємства «Хутір». За його словами, 20 тонн м'яса, яке привезли в Зборівський район з Вінниччини, не з цього підприємства. Поступила птиця на забій з підприємства, яке знаходиться в тому самому населеному пункті. Там 5 чи 6 птахофабрик.
От, одна від донору, яка відстань, не знаю, от, але вони цілком ізольовані, одна від другої. Значить, ну, раз така ситуація, значить, знаходиться поруч. От, ми не могли ніяким чином не відреагувати, і в даний час знаходиться птиця в забійному підприємстві. Це близько 20 тонн битої курки, вона заморожена в холодильних камерах, скажімо, камери опечатані, і чекаємо результату остаточного, який буде даний. Якщо буде в разі, що це є високопатогенний гриб птиці, от буде мусила знищити шляхом, значить, спалювання і захоронення останків. Якщо це буде не високопатогенний, можна буде провести проверку і відповідно на слово переробку. Скільки часу робитимуть експертизу, невідомо, каже Володимир Марків. За його словами, цього року повідомлення про грип надійшли з Польщі, Угорщини, Румунії та Словаччини. Розповідає, в Україні заражене м'ясо може бути на стихійних ринках. Востаннє пташиний грип на Тернопільщині реєстрували у 2017 році в Борщівському районі. Сьогодні останній день реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2020. На нього зареєструвалися понад 7330 абітурієнтів з Тернопільщини. Про це новинам розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, кожен абітурієнт може скласти тести з української мови та літератури та з одного предмета на вибір. Подати заявки на участь у пробному ЗНО 2020 можна ще до опівночі. Пробне тестування 2020 буде аналогічне основній сесії ЗНО. Завдання складатимуть за навчальною програмою 2018 року, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Кількість і складність завдань буде ідентичною. Час на виконання пробних тестів також буде у визначених нормах. Так що пробне тестування – це, власне, така остання репетиція до основної сесії. Буде запрошення на тестування, яке йому надійде орієнтовно на початку березня цього року. До цього часу ми маємо сформувати пункти пробного тестування. Ну і, відповідно, будуть там в цьому запрошенні вказані адреси пунктів пробного тестування і час, коли проходити це тестування. А це Тернопільська школа-ліцей номер 6. Тут на пробне ЗНО зареєструвались близько 60 учнів, повідомив директор цієї школи Олександр Остапчук. 11-класниця Карина Батюк розповідає, чому реєструється в останній день. Завжди підготовка, уроки, і ти в цьому всьому трохи забуваєш про те, що треба реєструватися і знаєш, що це вже останній день. Перш за все, це я повторю всі пройдені матеріали і буду старатись викластись на всі 100. Олександр Монастирський під час перерви заходить у свій персональний кабінет на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти, щоб переконатись, чи правильно зареєструвався на початку січня. Саме пробне ЗНО буде проходити в березні. І в мене є декілька місяців, щоб підготуватися до ЗНО. Робитиму все, що можливо, читати побільше, відвідувати заняття. Так само, ну, майже весь вільний час, як всім відомо, 11-класники присвячують до підготовки на ЗНО. До 20 лютого в Тернопільській області для здачі пробного ЗНО сформують близько 25 пунктів, розповів Юрій Шайнюк. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, в області 4905 учнів 11 класів. Нагадаю, реєстрація на пробне ЗНО стартувала 3 січня та завершиться сьогодні. У 2020 році для тернопільських абітурієнтів вартість одного пробного тесту – 142 гривні, розповів Юрій Шайнюк. Пробне ЗНО з української мови та літератури відбудеться 21 березня. А з історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземних мов – 28 березня. На Тернопільщині у 2019 році на пробне тестування зареєструвалися близько 9 тисяч абітурієнтів, розповів Юрій Шайнюк. Сьогодні в Тернополі на вулиці Лесі Українки поблизу зупинки 15-та школа демонтували кіоск. За словами начальника управління муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігоря Максимєва, його встановили без необхідних для цього дозвільних документів. Більше про це дивіться. Демонтаж тимчасової споруди розпочали о 10-й годині.
Тут по технічних причинах кран не підійде, маніпулятор не підійде. Ріжемо потім те, що лишиться від нього, завеземо для зберігання спеціально відведене місце. За словами начальника управління муніципальної інспекції Тернопільської міськради Ігоря Максимєва, розпочали частковий демонтаж 20 січня. На момент обстеження тимчасова споруда було зачинено, так відповідно в рішенні, так відповідно і ми позиціонували її як таку, суб'єкт господарювання якої не встановлений. З даху тимчасової споруди було демонтовано шифер для того, щоб в другий етап провести повний демонтаж тимчасової споруди шляхом її розрізання. Майно буде мати право забрати власник тимчасової споруди після оплати робіт з демонтажу, тобто вартості робіт з демонтажу, зберігання, якщо він зможе надати підтверджуючі документи на право власності. Згодом до місця демонтажу прийшов чоловік, який назвав себе власником кіоску. Документів про це не показав. Каже, 21 січня його повідомили про необхідність демонтувати кіоск власними силами до 25 січня. Вони мені на адресу надсилали рішення виконавчого комітету міської ради. Я був в Польщі, я перше тих по тій адресі не проживав. Збирався холодильники забирати свої. А бачу, що вже все, капець. Ні кіоска нема, нічого нема. До суду буду подавати. Керівник робочої групи з організації демонтажів Сергій Волков розповів. 20 числа на сайті міської ради було повідомлення про те, що постійно діюча робоча група частково демонтувала даний кіоск. Вечором, в кінці робочого дня, появилась особа, яка не представилась, документів не предоставила і сказала, що вона власник цього кіоску. Постійно діюча робоча група дала цій невстановленій і невідомій особі припис про те, що до 25 числа він має забрати кіоск і вивезти все обладнання звітом. Сьогодні є до 25, тобто 24, сьогодні є до 25, ми почали демонтаж. Главна особа прибігла і сказала, що він хоче забрати обладнання. Ну, нехай забирає обладнання, але кіоск буде сьогодні демонтований. Для повного демонтажу тимчасової споруди поблизу зупинки 15-та школа знадобилося близько 8 годин. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. За словами речниці міської ради Мар'яни Зварич, демонтовують тимчасові споруди без документів, згідно з рішенням виконавчого комітету міськради. 22 січня також демонтували рекламну конструкцію на вулиці Степана Будного, каже Мар'яна Зварич. Тернополю передали статус «Молодіжна столиця України 2020». Це зробив голова наглядової ради національного конкурсу «Молодіжна столиця України» Олександр Ярема під час всеукраїнського молодіжного форуму «Молодь офлайн». На заході була наша знімальна група. Голова наглядової ради національного конкурсу «Молодіжна столиця України» Олександр Ярема вручає відзнаку міському голові Тернополя Сергію Надалу. Олександр Ярема розповідає, як визначали переможця конкурсу та скільки міст подали заявки на участь. Сусіди наші, Румунія, в них якщо 5-7 міст подається на конкурс, то вони вважають, що це вже достатньо велика кількість. В Україні таких міст було 49. Тобто фактично маємо дуже багато і дуже великий запит від міст, від громад з тим, щоб показати себе, розказати, що вони роблять, які ініціативи реалізують в місті. Ми маємо комісію, яка складається з представників громадського суспільства, громадянського суспільства, представників міжнародних організацій, представників органів державної влади. Комісія зроблена таким чином, щоб, власне, з різних секторів, з різних сегментів подивитися на ті заявки, на ті ідеї, які міста дають на конкурс. І тут дуже важливий аспект. Конкурс – це не тільки про те, що зроблено, але і про те, що буде зроблено. Тобто місто каже, в нашому місті зроблено такі-то ініціативи і реалізуються такі ініціативи, але ми також хочемо зробити таке-то. І, власне, комплексна оцінка і в фіналі з 10 міст виграв Тернопіль. Молодіжною столицею в 2019 році був Кам'янець-Подільський. Делегація з цього міста приїхала до Тернополя, щоб розповісти про заходи, які проводили в Кам'янець-Подільському, та поділитися досвідом їхньої організації.
Один з членів цієї делегації – директор департаменту молодіжної політики Кам'янець-Подільської міськради Петро Гаврилюк. Чоловік розповідає, що змінилося в Кам'янці-Подільському після перемоги в конкурсі. Цей статус дає, напевно, багато речей, і серед них це в першу чергу, як для нас, для представників міської ради, це співпраця з молоддю, розвиток молодіжної політики і заходів для молоді. Завдяки отриманому статусу і підтримці з Міністерства молоді і спорту на той час в Кам'янці-Подільському в рамках заходів молодіжної столиці України відбулося понад 40 заходів. Всі вони носили досить різний характер і охопили якнайбільшу аудиторію саме серед молоді. Співорганізаторка заходу «Молодь офлайн», начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міськради Христина Білінська розповіла, які заходи планують провести в Тернополі в цьому році. Це буде 250 різноманітних заходів, це культурних заходів для молоді, спортивних заходів, в тому числі молодіжних заходів, які стосуються певних набуття, певних навиків, компетентностей. Будуть 50 основних великих заходів, де молодь може відбуватися, великі всеукраїнські заходи, це місцеві заходи, які спрямовані власне на роботу із молоддю. В «Молоді офлайн» говоримо про те, що молодь не в онлайні, молодь не в соцмережах, молодь не пасивна. Ми говоримо, офлайн – це молодь та, яка активна, яка вийшла з соцмереж і може діяти. Це та молодь, яка розуміє, що вона може щось змінити. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Конкурс «Молодіжна столиця України» проводять третій рік поспіль. Перше місто, яке отримало цей статус – Львів. Після нього Кам'янець-Подільський, розповів Олександр Ярема. Тернопіль – третє місто, яке отримало цей статус. Яку пісню підготували учасники тернопільського гурту «Творчі» для нацвідбору на міжнародний пісенний конкурс «Євробачення-2020» сьогодні розповіли Суспільному. Андрій Гуцуляк і Джефрі Кенні заспівають її в другому півфіналі відбору. Він відбудеться 15 лютого в Києві. З учасниками гурту спілкувалася Анастасія Чичко. Джефрі йшов, я підійшов і так, гей, привіт, давай, я буду говорити з тобою українською і англійською, ми попрактикуємося і будемо знати краще мови. І він такий, ну, звісно, було дивно, підійшов якийсь білий і каже таку діч, ну, але нічого. Так Андрій Гуцуляк пригадує знайомство із Джефрі Кенні, вокалістом гурту «Творчі». Це було у 2018 році. Через півроку після цього вирішили створити гурт. Одного дня на мій день народження Джефрі заспів «Happy Birthday», я почув його офігезний голос. І потім якось воно пішло і поїхало. Потім ми просто знову сиділи собі, там їли. Я приніс, кажу, дивись, що я зробив. Він почав писати текст і вийшовся перший трек слов. От. Так зародився наш гурт. Але він називався тоді по-інакшому, якось AJD, там абревіатури різні. А потім ми отак міняли собі назви, міняли і дійшли до творчих. За музику у гурті відповідає Андрій. Вокал і тексти – за Джефрі. Жоден із них не навчався цьому професійно. Хлопці за освітою фармацевти. Саме для вступу в університет 7 років тому у Тернопіль приїхав Джефрі. Я мав вступати до іншого університету, але моя мама каже, будь фармацевтом. Я кажу, окей, нехай. Тому, по суті, я тут випадково, але маємо те, що маємо. Фармацевтом я не працював. Музика – це вся наша робота. Перші треки створювалися вдома, на кухні, каже Андрій Гуцуляк. Зараз у хлопців є 2 пісенних альбоми, також вони презентували 3 відеокліпи. Один із них на пісню «Believe», що з англійської «Вірити», набрав у Ютубі понад 800 тисяч переглядів. Наші фанати під кліпом «Believe», там 900 коментарів і майже кожен другий про те, чого ви не йшли на Євробачення. І ми задумалися от, і надихнулися написати трек на Євробачення, і цього року ми його представимо. Так. Трек має назву «Bonfire», що з англійської «Полум'я». Текст до пісні написав Джефрі. Ця пісня про те, що люди мають бути свідомими у відношенні до нашої планети, підтримувати порядок. Тому що сьогодні вирубуються ліси, пожежі в Австралії, і все це веде до одного кінця. А що ми залишимо наступному поколінню? Тому ця пісня про те, що молоде покоління має бути свідомим. Блогер, який в Ютубі називається «Містер Біст», і він мене надихнув написати саму мелодію. Я просто сидів, і це сама ідея, він запустив такий челендж «Посадити 21 мільйон дерев». От. І вони це досягли взагально впливом Ютубу, всіх блогерів. І я от подумав, що якщо от написати такий трек, от, і ми це зробили в Джефрі.
Фрагмент пісні «Bonfire» гурт опублікував на своїй інстаграм-сторінці. Цю пісню презентують 31 січня. Вже 15 лютого хлопці заспівають її у другому півфіналі нацвідбору. Виступатиме гурт останнім. Під восьмим номером його витягнули під час жеребкування, яке відбулося 22 січня. Кажуть, налаштовані на перемогу. Немає іншого, чого чекати, крім перемоги. Хочемо новим свіжим звуком представити Україну в Нідерландах. І гідно її відстояти з перемогою. Ну, ми тільки на це налаштовані. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, імена 16 півфіналістів нацвідбору на Євробачення 2020 Національна суспільна телерадіокомпанія України та СТБ оголосили 20 січня. 22 січня провели жеребкування. Півфінали національного відбору Євробачення 2020 відбудуться 8 та 15 лютого, фінал 22 лютого. Євробачення 2020 відбудеться 12, 14 та 16 травня в Роттердамі в Нідерландах. У 2020 році фінансову підтримку переможцю національного відбору під час підготовки, поїздки та перебування на конкурсі надає Суспільне мовлення. Витрати, пов'язані з кастингом і телевізійною частиною нацвідбору, бере на себе телеканал СТБ. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.